В умовах повномасштабного вторгнення питання військової служби набуло особливої актуальності. Українці мають два основні шляхи долучення до лав сил оборони – через мобілізацію або шляхом укладення контракту. Контракт передбачає добровільне бажання приєднатися до ЗСУ, на відміну від мобілізації, яка є обов'язковою. Долучитися до війська на даний момент можна двома способами. Перший спосіб – це через мобілізацію, інший спосіб – це через укладення контракту. Наразі в Україні діє співпраця з онлайн-джоб-платформами, це саме OLX, Робота.ua, Work.ua, через які громадянин може побачити, які саме посади потребує військо, куди він може піти і в яку військову частину він може потрапити. Районна військова адміністрація ще до початку повномасштабного вторгнення та з початком повномасштабного вторгнення дуже співпрацює з територіальним центром комплектування та соціальної підтримки для набору кадрових військових до Збройних сил України. Проте служба за контрактом має свої переваги, розповідають у РТЦК. Основною з них є можливість обрати підрозділ для проходження служби, а також конкретну спеціальність. Мобілізовані ж по завершенню підготовки у навчальному центрі скеровуються до військової частини, яка потребує доукомплектування. Керівний склад Збройних сил України взагалі складається із сухопутних військ, повітряних сил, військово-морських сил, десантно-штурмові війська, сили спеціальних операцій та сили ТРО. Людина направляється на навчання, після навчання вона йде саме в цю частину, в цей підрозділ на конкретну посаду, з якої частини дається відношення. Відколи вступив закон про мобілізацію, дуже багато людей приходить оновлювати дані, і ми долучаємося до цього, пропонуємо людям різні посади, різні підрозділи, багато частин, і люди йдуть. Збільшився відсоток по контракту. Якщо, припустимо, людина приходить з повісткою, вона приходить до нас, доброго дня, так і так, треба звернутися, я б хотів служити по контракту, а ми вже пропонуємо різні частини, різні підрозділи, пропонуємо різні посади. Оформлення контрактників зазвичай займає більше часу, ніж мобілізованих, оскільки потрібно зібрати більшу кількість документів. Також потрібно пройти додатковий професійно-психологічний відбір та перевірку. Людина має бути придатна, здорова. Має бути довідка про несудимість, обов'язково. Довідка про несудимість, проходження ВЛК, і якщо все підходить, все це, людина готується, справа, з якою вона направляється в навчальний центр. Навчання проходить близько 35 днів. Є дуже багато навчальних центрів. Це навчальний центр міста Старичі, Мала Любаша, Рівненська область. Контрактників, які мають вищу освіту та досвід роботи за певним фахом, можуть призначити на офіцерські посади та надавати первинне офіцерське звання. Якщо в людини є спеціальність, вона комп'ютерщик, навчалася на комп'ютерній системі і так далі, то по рекомендаційному листу їй предлагають, звичайно, не якийсь там десь в піхоту відправлятися або десь кудись. Якщо людина там фізично добре підготовлена і так далі, то попадає у штурмові бригади і так далі. Взагалі, саме головне, що людина може попасти туди, по контракту, куди вона саме хоче. За рекомендаційними листами, конкретно на яку посаду буде готуватися. Найпопулярнішою для вибору є посада оператора дронів. Керувати безпілотними літальними апаратами може майже кожен, розповідають представники РТЦК та СП. Залучаються в основному айтішники і, так скажемо, молода перспектива, яка добре вміє грати в онлайн-ігри. Реально, хто має навички в онлайн-іграх, то кращі фахівці, так скажемо. Контракт можна підписати від 1 до 3 років або ж до завершення дії правового режиму воєнного стану. Ці пункти регулюються залежно від частини, лави якої планує поповнити громадянин. Для рядового і сержантського складу це є 3 роки. Для офіцерського складу це є 5 років. Або до закінчення особливого періоду.
Держава гарантує контрактникам високе грошове забезпечення та соціальну підтримку. Мінімальний розмір грошового забезпечення у військовослужбовця першого року служби стартує від 21 тисячі гривень. Заробітна плата. Заробітна плата становить зараз від 24 тисячі гривень до 100 тисяч. Це в зависимості, де людина знаходиться, який підрозділ. Для контрактників доступні і чимало державних та соціальних програм. Зокрема, для військовослужбовців за контрактом доступно багато державних програм. Зокрема, це є оселя. Ця програма – це кредитування 3% річних для купівлі житла. Щоб укласти контракт, громадянину потрібно звернутися до ТЦК та СП, де фахівці нададуть інформацію щодо посад та підрозділів, у складі яких доброволець може служити. Тож фахівці радять не чекати повістку, а самому обрати посаду та підрозділ для проходження військової служби.